Харків та область. Оперативна інформація станом на ранок 1 липня. За добу з 30 червня по 1 липня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 22 оперативні виїзди. Ворожими обстрілами було спричинено 3 пожежі в Ізюмському районі Харківської області, ще одна в індустріальному районі міста Харкова. Горіли промислові об'єкти та трава на відкритій території.